Свіжий сюжет почнемо із чергового бенефіса Марго Сіманьє. Причому це той випадок, коли не треба говорити багато, таке необхідно просто слухати. На этой неделе мы отметили годовщину возвращения к нам наших русских земель, наших русских людей, и восстанавливается историческая справедливость, и восстанавливается наша возможность милосердия по отношению к этим людям. Всім зрозуміло, виявляється, Росія людям в Україні милосердя принесла. Вони до цього в тій же Херсонській області реально в пеклі жили. Которые 30 лет прожили в этом аду. Ну да, у пеклі. А ми вам от зараз цьогорічне російське милосердя покажемо. Це місто Береслав Херсонської області. У кадрі єдина в окрузі діюча лікарня та швидка допомога. І саме по цій локації чмоні милосердно скидають авіабомбу вагою у 500 кілограмів. Причому вони добре знають, куди саме б'ють. Але просто подивіться, скільки щастя на федеральних каналах після удару по лікарні. Покажу вам сейчас, как сочно прилетело по объекту ВСУ в Херсонской области. Это Береславский район. Ну, давайте прям на весь экран выведем. И хлоп! Офигительно! Просто роскошно! Ну, просто молодцы. Пропагандисты без тени збентеження зізнаються, мовляв, переглянули відеоперельоту дуже багато разів. Ой, так хорошо прилетело. Могут же, когда хотят. Жалко, нет подобных кадров побольше, конечно. Я бы показал, как прилетает ФА-500 и больше. Правильно пишут, я 10 раз пересмотрел, да я бы тоже пересматривал. И знаете, что после такого буквально одразу сгадалося? Мы расскажем. Згадався маріупольський пологовий будинок та истеричні верески останкинских чертів, мовляв, Россия лікарні не бомбить. Это сейчас такой самый громкий информационный вброс. Фейк совершенно, конечно, безумный. Кормят картинками, видео, которые выдаются как за зверство российской армии. Рассказывают, что мы там мирных жителей нападаем, что мы там все это обстреливаем. До сих пор не показали ни одного пострадавшего. Ни одного. Да? То есть, как бы вот эта девушка, которая фотографируется и на всех обложках, все. И это авиаудар. Якобы по роддому, в котором были роженец, были дети и так далее. Что там, жалюгидни, забыли уже старые темники, да? Русский солдат никогда не пойдет против чести, против совести. Бо тепер вони навіть камери заздалегідь виставляють, щоб сам момент прильоту зняти. І пропагандисти у студіях мріють, щоб такі ж бомби летіли на Миколаїв та Одесу. Просто не должно быть у України виходу к Чорному морю. Поэтому необходимо просто нахрен утюжить Миколаїв і Одесу. Але знаєте, що у цій історії дуже показово? А те, що в Україні теж є каби. І жах у Береславі можна було б повторити в підконтрольних Росії містах. Але нічого подібного не було жодного разу за багато років, бо фашистів та сатаністів. Ми воюємо не з українцями. Ми воюємо з нелюдьми, з нечистю, з нацистами, з людьми, потерявшими Бога. Они уже не люди, они не люди. Мы ведем войну не просто с войсками, а с террористами. И это доказано. Они террористы. Росіяни можуть побачити, підійшовши до дзеркала. А українці? Українці просто інші люди. Ми не розповідаємо, як Сіманьєн, про милосердя та порятунок. Не радуватися сльозами на глазах тому, як дід Полу на такі цифри, тому що ми їх возвращаємо, і Росія-матушка возвращає їх всіх домой, невозможно. І ми їх, Майкл, уж звіни, пожалуйста, спасаємо. А реально намагаємось вберегти окуповані Росією міста та людей там. І Донецьк з працюючими ресторанами, банками, громадським транспортом цьому найкраще підтвердження. Особливо в порівнянні зі стертою в пил Авдіївкою. Хоча взагалі немає сумнівів, що приліт крилатої бомби ЖДАМ, наприклад, по лікарні Вишневського в Донецьку виглядав би не менш яскраво, ніж у Береславі. Але ось такі людожери. Посмотрите, можна покажу? Як хорошо, а? Опа-на. Ну, прям отлично. Ну, це от так високоточка работает. Очень хорошо. Прильот по Херсонской области, Береславский район. Порвалися б на шматки від гніву. Були б істерики про фашизм, про тероризм. А Соловьев закликав би у відповідь зносить житлові квартали.
А Киев? Киев разобрать. Одессу разобрать. Харьков, Днепр, Львов, Ивано-Франковск. Значит, сегодня должны туда пойти удары. Гораздо более жесткие, чем те, которые идут сейчас. Втім, житлові квартали чмоні зносять і без поради останкінських нікчем. Давайте ми вам ще раз милосердя від Сіманьян нагадаємо. І встановлюється історична справедливість, і встановлюється наша можливість милосердя по відношенню до тим людям, нашим людям, таким же, як ми з вами, які 30 років прожили в цьому аду. А потім покажемо прояв милосердя вже не у Береславі, а у Харкові. Пострадал и центр Харькова. Удары пришлись исключительно по гражданской инфраструктуре. В одном случае по жилому дому. Из-под завалов жилого дома достали тело 10-летнего ребенка. Удары сегодня утром по Харькову были ракетами «Искандер». Тупо ракетами по житловим будинкам. Ах, вибачте, мабуть, у цих багатоповерхівках штаб НАТО був. А малюк 10 років, який загинув від обстрілу, це, очевидно, найманець. Ну ж бо, Сіманьян, ось це твоє милосердя. Але, звісно ж, у відповідь буде тиша. Марго навіть про маленькі труни щось хрюкнуть не наважиться. Там кожен день гибнуть люди, там погибли тисячі мирних граждан. Там у тисячі дітей оторвані руки і ноги. Тисячі дітей похоронені в маленьких гробиках. А не наважиться, тому що це суто російська традиція. Їм шкода лише тих дітей, на чиїх кістках можна станцювати. І ми не говоримо це для того, щоб якось накинуть на Росію чи на Сіманьян. Ні. Адже дивіться, яка справа. Пропагандістка нещодавно перед камерами билась в істерики через поранення малечі в Мелітополі. Дівчинка Валя Валентина, 13 років, школьниця. Вона зараз з розорваним животом лежить в лікарні в місті Мелітополі, і неізвісно, залишиться ли вона жива. Це тому, що її власть, київська власть, от тепер вона з розорваним животом, который ей разорвал Зеленский, считающий Мелитополь, Запорожье своим. Козыряла красивыми фразами, мовляв, як же ж цинично быть по властным громадянам. Это сколько надо иметь цинизма, это какими надо быть тварями, чтобы рассказывать по всему миру, что мы возвращаем свои территории, бьемся за своих людей, защищаем своих людей. И одновременно разрывать живот 13-летней Вали і отривати кість 7-літньому Андрюші. Але буквально за кілька днів від рук російської армії гине щонайменше 3 дитини. Херсонська область, Харків, плюс справжній жах у населеному пункті Гроза, де чмоні Іскандером вбили пів села. Там людей много! На бочок! Давай, давай, помогай. Все, 200, да. Все это кадры из села Гроза в Харьковской области. Российские военные нанесли удар по кафе и магазину. Одна из жертв – 6-летний мальчик. Реально вчера в это сельское кафе на Поминке пришло почти все село, и больше половины выходит села погибло там на месте. Тобто тут навіть не поранення, а реально вбивство дітей. І якби Сіманьян записувала власні ефіри від душі, а не заради пропаганди. Это сколько надо иметь цинизма. Это какими надо быть тварями, чтобы рассказывать по всему миру, что мы возвращаем свои территории, бьемся за своих людей, защищаем своих людей. И одновременно разрывать живот 13-летней Вали и отрывать кисть 7-літньому Андрюші. Вона б хоч пару рядків у телеграмі накатала. Але ні, тому що їй по-фі-гу. Чувішка одержима нібито війною з НАТО. А заради такої священної мети жодних дітей не шкода. В цілому ж російський темник про війну з НАТО – це дичина за межею добра і зла. Адже з одного боку всі фейкомети, як один розповідають, мовляв, ведуть війну з Північно-Атлантичним альянсом. А зараз у нас війна з НАТО. Ми воюєм напрямую з НАТО. А з іншого радіють, що Україну відмовились їхати британські інструктори. На цій неділі Британія заявила, що вона посилає своїх туди інструкторів. Потім Британія дала задню.
Але як же ж ви з НАТО воюєте, коли самі визнаєте, що навіть інструкторів тут нема? Про регулярні армії взагалі не йдеться? А відповідь очевидна. Пропагандістам просто соромно, що нібито друга армія світу вже півтора роки вигрібає від України. А тому глибинному народу, як і раніше розповідають, мовляв, Україну чмоні перемогли за кілька днів. А вже потім війна з НАТО розпочалася. Это объяснимо, это понятно. Мы воюем не с Украиной, ни с какой. Мы Украину победили за первые 3-4 дня. Мы воюем с ними со всеми, поэтому это так тяжело. Сіманьян, до речі, мабуть, сама не розуміє, наскільки вона ганьбиться з такими сенсаціями. Бо за 4 дні чмоні навіть у Донецькій і Луганській областях майже нічого не змогли взяти. Більше того, генерал Шаманов нив на камеру, що саме в перші дні вторгнення російська армія зазнала суттєві втрати. Ті, хто розраховували, що нас будуть зустрічати цвітами, ну, це одна із головних помилок, яку ми дуже остро почувствовали в перші 5 суток. При цьому цікаво, що бенефіс божевілля в стілі Сіманьян дістав вже навіть деяких ручних експертів. Пам'ятаєте, наприклад, Якова Кедмі? Ну, такий дід в шкіряній курці, любитель ротових перемог над Україною. В Київ от-от вийдуть часті теж для зачистки Києва. Яков Осіпович, як ви думаєте, коли будуть освобождати Одесу? Учебний рік в Одесі вже почнеться не по-українській, а по-російській програмі. І Росія повернеться туда, где она была заложена, и к тем, кто ее заложил. Так от Кедмі перед одним із ефірів чи то окрошку на сироватці правди з'їв, чи просто брехать набридло, але дід простими прикладами поставив на коліна всю студію по темі нібито війни з НАТО. Тому що вони нам об'явили війну. Ніхто тобі війну не об'являв. А танки поставили просто так. Ніхто... А що Бербок зробив? Володь, ти хочеш о танках говорити? Давай. Давай, я тобі скажу. Скільки... Оружие поставил Советский Союз Египту и Сирии. В каждом батальоне сидел ваш офицер. Да? Генштаб России Советской Армии планировал их операции. Мы что, говорили, что это война? Да. С вами? Нет. Никогда. Это была война с Египтом. Тобто, якщо Радянський Союз давав зброю Єгипту, то це не означає, що радянські комуністи воювали з Ізраїлем, відповідно, з підтримкою НАТО України за аналогією. Да? Война была с Египтом. Но это была ваша позиция. Нет, это не только. Это была позиция всех. И Советского Союза, и Соединенных Штатов, и Израиля. Никто не видел в этом войну Советского Союза. А мы сейчас поставки видим. Оружия – это не участие в войне. Многие страны поставляют оружие кому угодно. Это еще не участие в войне. І дивлячись на перекошені обличчя Соловйова та компанії, було зрозуміло, що крить їм нема чим. Як, власне, немає аргументів і по іншим актуальним темам. Пропагандісти, наприклад, гвалтують ура-патріотам мозок, мовляв, всього 14 злитих населених пунктів за 4 місяці контрнаступу – це повний провал. Продвіження нет. Ну там вот это вот есть пару сел. Там давно уже никого нет. Там остались только пару полуразрушенных домов. А куда там периодически українці свої ті тряпки? На флагшток вешают. И все. Вот это все их успехи. При цьому забувають якось згадати, що останнє успішне просування росіян на фронті, а мова зараз іде про Бахмут та околиці, тривало у 2,5 рази довше. Артемовск освобожден от ВСУ, и этот факт уже подтвердили киевские власти. Бои за его освобождение начались в августе. Але тоді чепчики летіли у повітря, а зараз смішні у стилі доктора Кашпіровського переконують один одного, як усе класно та під контролем. Здесь, по-моему, всем понятно, что фронт мы укрепили, что, в принципе, весь этот контрнаступ абсолютно захлебнулся, и мы ждем очень ответного удара. Очевидно, что на фронте, конечно, для украинской армии полный тупик, мы это видим. То есть практически на всех направлениях они перешли к такой вялотекущему обороне. Нам нужно было набраться сил. Вот сейчас мы набираемся сил, может быть, можно сказать, уже набрались достаточно, если исходить просто из вчерашнего заявления министра обороны. И теперь у нас есть возможность выбрать это место для удара и все-таки ударить. Але щось нам підказує, що в глибині душі від сеансів самообману втомились навіть самі пропагандісти. Так, вони наче папуги озвучують написані кимось переможні темники, але віри в їх реалізацію все менше. Візьмемо знову-таки Сіманьян.
Чавішка 24 лютого 2022 року писала, що про війну немає і мови, буде просто парад у Києві. Это стандартная репетиция парада. Просто в этом году решили парад проводить в Киеве. Тепер же ж ця красуня раптом на всю Росію пропонує підірвати термоядерну бомбу в Сибірі. Мовляв, ось тоді техніка ворогів зіпсується і всі заживемо. Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного. Ни ядерной зимы, которую все боятся. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника. Вся цифра. Все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают. Вот этот телефон, который рядом со мной лежит. А теперь просто дайте відповідь на елементарне питання. Чи стане людина, чия країна реально перемагає пропонувати таке? Ну, на що ризикувати, якщо, ну, ще трохи, і навіть Одесу Росія нібито захопить? Робота по ліквідації чорноморської інфраструктури, а потім, собственно говоря, і взяти побережжя, являється нашою стратегічною задачею. Але, як бачите, між фантазіями та реальністю величезна прірва. І чим більше чмоні буксуватимуть на фронті, тим активніше шукатимуть порятунку найбільш зашкварені пропагандісти. Але ми їм дуже радимо пожаліть хоча б оточення і вирішить власні питання по прикладу Геббельса. Для Сіманьяни з Кіасаяном це взагалі топ-сценарій. Причому в такому разі вони справді вперше в житті зроблять щось корисне. Не тільки для Росії, а й для інших країн, землі яких ці пропагандісти чомусь вважають своїми.